ритм життя у мене дуже насичений, і час від часу в мене ключова проблема, як впорядкувати всі мої справи. Інколи я задумуюсь, чи варто мені брати або відволікатись на ту справу, на ту справу, на ту справу. Але з іншого, моє життя, воно якраз багатогранне. І без цих граней воно, можливо, не було настільки колоритне, я не почував би цієї внутрішньої гармонії. Сергій Томіленко, заслужений журналіст України, голова обласної організації Національної спілки журналістів, викладач, медіатренер, головний редактор газети «Нова доба». Вибагливий до себе та оточуючих, любить подорожувати, у вільний час вчить англійську, танцює бальні танці та займається спортом. Щотижня готує нову страву. Закоханий, ще не одружений. Ще я люблю так пригати. Я зриваю дисципліну, так. Да. Стриба. А я хочу стрибати, мені енергія, да, це ж як зарядка. Він почав танцювати, щоб урізноманітнити своє життя. На паркет його запросив знайомий банкір. Що його привели? Я не уявляв собі, хто це, що, але його вибрала Любов Васильівна, і тому я, в принципі, цей вибір поважаю і вважаю це непоганий вибір. По сучасному кажу слову, ні, коли приходять? Завтра. Прийшов Сергій. Мене партнерка знайшла. Я піддався. Енергійний Сергій повільних танців не любить. Коли вмикають джайв, його ноги не стоять на місці. В джайві дуже незвично було спіймати ритм джайву і основний рух. Правильно вигинатися, я досі правильно не вмію. Топчеться по ногах. Та я часто наступаю, бо власне на ноги. Досвідчені тренери пильно стежать за кожним рухом. Сергію доводиться сумлінно працювати. Я його ще заставляю. Коли Сергій готувався вийти на велику сцену, примушувати журналіста було не потрібно. Якщо є ціль, то нема ніяких питань. Працює, сопить мовчки. Своє нове захоплення він довго тримав у таємниці. Сергій щовечора витанцьовував, щоб здивувати та вразити знайомих. Ми просто всі ахнули, коли побачили його на сцені. Це був сюрприз. Цікаво набагато гіршого. Я був вражений, що він, в принципі, таких певного рівня достиг в танцях нормально. Треба ще старатися, намагатися, удосконалювати техніку. Подруга Валентина Захарченко дізналася про його танцювальні досягнення першою. Я люблю Валю Захарченко як організатора, як колегу. Вона організовувала святкування 10-річчя газети. У нас все йшло гладко до моменту самого свята. Я сиджу в залі, я ж знаю, який сценарій, яка задумка, і такий облом. Трошки гнівався. Я вимріяв, вигадав настільки там от такий трюк, що в нас по ходу один з героїв, це був студент черкаський, який брав участь у всеукраїнському шоу «Танцюю для тебе», і він танцював «Тілити мрію» своєї сестрички, якій потрібна складна пластична операція. Але свято вдалося. Зокрема, ми хотіли, щоб люди плакали. Це круто! Круто! Вау! Головний редактор заспокоївся і знову затанцював. Дивіться далі у програмі. З ким відомий журналіст проводить усі вечори? Як звати улюблену жінку Томіленка? Делі, там Делічка, Делісімо. Не можу погодитися, що вона красуня. Поки що редактор ходить сам. Пацієнту не дитина, вже 34-й рік. Зустрічається він з жінками. Я не знаю, там до чого це, який кінцевий результат цих зустрічей, але я особисто його не раз бачила в компанії з жінкою, в ресторані, там, в театрі. Але одружуватися не поспішає. Можливо, він збирає гроші для того, щоб
Його дружина нічому собі не відмовляла. Мені здається, що він такий привабливий, що в нього купа прихильниць, можливо, він не може вибрати якусь одну. Так, а що це за інтимні у нас хвилі оце пішли? Про кохання та одруження розмову і не починай. Для Сергія ця тема неприємна. І от нарешті ексклюзивне зізнання. Ці стосунки, вони проходили певні свої стадії, але, можливо, якоїсь стадії там закріплення її не було. Значить, ще не закохався. Тут у нас є маленьке серце, побільше. Весільна Тамада Валентина має все для урочистої церемонії, а її друг ще зволікає. У мене є сильні почуття, але говорити про одруження я не готовий. У мене була закохання. Да, але тобто я для себе з'ясувала, що це дружба, це дружні стосунки, і так вони дружніми і залишилися. За таким сценарієм проходили стосунки не з однією жінкою. Щирий, ніжний друг. Жінки вже бачать образ ідеальної нареченої для Томіленка. Це повинна бути жінка розумна. Він на таку жінку не подивиться, да, яка там недоглянута. Поряд з ним повинна бути дружина, яка мусить все абсолютно знати, все абсолютно вміти, повинна танцювати, повинна весь світ знати, повинна мовами володіти. Поки що я такої не бачу. У редакції вже давно змирилися з його холостяцьким життям, але надії не полишають. Ще раз через ефір хочу сказати, Сергій Антонович, ми чекаємо вашого весілля. Делічка, ти там вже визираєш вікно. Ой, кицюля. Делісімо. Так, кицюндра. Лисий сфінкс для Сергія наймиліша істота. Він обожнює малу тваринку, але й виховує, та й контролює кожен крок. Делічка. Делічка, що за поведінка? Делічка. Я все бачу. Киця, послухай мене. Ти повинна бути слухняною. Екзотична кішечка лише поглядає. Це така порода дуже якась космічна, нереальна. От, я так, в мене вона асоціювалась довго-довго, і я запропонував собі от назва Дельта, як якийсь космічний термін. Дельта – єдина жінка-господиня цієї квартири. Відсутність зовнішньої краси вона компенсує ніжністю. Вона така, звичайно, дивна, страшненька, певне враження, така страшненька порода. От. Але потім я подивився, вони дуже граційні, вони гарно стрибають, гарно поводяться, от. Вони дуже лагідні. Мама сказала, ти знаєш, Сережа, я з усім погоджуюся, що вона в тебе є, нехай ти її доглядаєш, але я не можу погодитися, що вона красуня.